Смертельна авіакатастрофа з керівництвом МВС у Броварах. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру 5 посадовцям ДСНС. За даними слідства, ті допустили суттєві порушення правил безпеки польотів гелікоптера, на борту якого було керівництво Міністерства внутрішніх справ та супроводжуючі особи. 18 січня цього року у Броварах сталася авіакатастрофа. Тоді загинуло 10 людей. Серед них – міністр внутрішніх справ Денис Монастирський та його заступник Євген Єнін. Авіатроща також забрала життя 4 жінок і малої дитини. Вони прийшли у дитсадок, на який і впало повітряне судно. Слідчі ДБР відновили похвилинно день аварії, у тому числі розшифрували чорні скриньки. В день польоту був густий туман. За даними слідства, екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів. Густий туман. Туманчик такий плотний. Про підозру повідомлено начальнику управління авіації та авіаційного пошуку і рятування ДСНС України, виконуючому обов'язки командира частини, заступнику командира зльотної підготовки, командиру авіаційної ескадрильї, начальнику Служби безпеки польотів спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту ДСНС України з міста Ніжин Чернігівської області. Санкція статей передбачає покарання позбавлення волі до 10 років. Наразі вирішується питання про обрання запобіжних заходів. І стало відомо, що 5 підозрюваних посадовців ДСНС відсторонять від роботи. Про це повідомляють в Державній службі з надзвичайних ситуацій.